На втором этаже у нас видно, что человек там залитый. Тримаємося. Чи довго це ще питка ця буде? Такий вигляд після нічних обстрілів має один зі спальних районів Миколаєва. Від ракет російської армії постраждали, зокрема, десятки цивільних автівок, житлові будинки, лікарні, школи, магазини тощо. Миколаєвець Михайло заклеює вікна у своїй машині. Говорить, вночі було дуже гучно. Це касетний боєприпас. Розірвався около гаража, побили люди всі вікна. У моїй матері там теж рядом, в сусідньому домі, розірвалася касета, її вибила всю раму. Даже его внутрь залетел. Такой металлический кусочек могу показать, у меня на телефоне есть. Кассетный боеприпас, он когда падает, еще дополнительно разрывается, разлетается в разные стороны. Широкий радиус поражения. Соседнюю машину вы видели. На ранок 12 березня по різним районам Миколаєва виявлено 182 снаряди, які не розірвались. Громадянам, чиї вікна побило уламками, роздали плівку та фанеру. Пострадало 167 зданий, 11 из которых были полностью уничтожены. В Корабельном районе 133, в Ленинском 14, в Ингульском, в Центральном 14, в Ингульском 20. Пострадала третья больница от удара. В 11 объектов управления образования, это школы, садики. Всего поступило в наши больницы 8 раненых гражданских лиц. У двох котельнях в районі пошкоджені тепломережі. Над поновленням теплопостачання працює обласне комунальне підприємство «Миколаївобленерго». Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.